ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. Ми – це Асіно. Асіно святкує 5 років в Україні. Швейцарія входить у п'ятірку найбільших інвесторів в економіку України. Інвестиції швейцарської групи Асіно – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів Асіно в Україні. Наша місія – це розробка та виробництво лікарських засобів швейцарської якості на благо пацієнтів. Власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів випускає 2-3 нових продукти щороку. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. Ми – це Асіно. Доброго дня, шановні учасники. Рада вітати вас на нашій онлайн-конференції «Складна дитина в пошуках діагнозу та терапії». Мене звати Аня, я буду технічним модератором сьогоднішнього заходу. Перед тим, як розпочати, я б хотіла перевірити зв'язок. Для початку я бачу, що чат ви вже знайшли. Отже, добре. Напишіть, будь ласка, в чат, якщо ви мене добре чуєте та бачите. Напишіть, будь ласка, 2 плюсики. Якщо гарно чутно, та є відео, картинка. Так, я бачу, що вже хтось знайшов. Чекаємо, що плюсики до нас доєднуються люди. Уже майже 200 людей. Це добра цифра для початку.
Зараз з лівої сторони у вас вже є синій банер, банер нашої конференції. Якщо банер кольоровий, ви бачите гарну надпис, напишіть також три плюсики до чату. Дякую. Давайте ще трошки зачекаємо, доки до нас будуть доєднуватися учасники. Так, є. Якщо у вас під час трансляції з'являться якісь проблеми зі зв'язком, з'єднанням, не буде звуку, будь ласка, оновіть сторінку або напишіть до чату. Наша технічна команда вже буде окремо з кожним з'єднуватися та вирішувати проблему. Так, про технічну частину ми поговорили. Я бачу, що поки що у всіх все добре, все виходить і все видно. Я думаю, ми можемо розпочинати. Зараз для відкриття конференції, для вступного слова, я запрошую директора Інституту педіатрії, акушерства та гінекології Юрія Антипкіна. Доброго дня, шановні учасники вебінару. Мені дуже приємно відкрити черговий вебінар. І мені дуже приємно, що саме започаткована ця серія вебінарів в нашому Інституті педіатрії, акушерства і гінекології Національної академії медичних наук України. Хочу нагадати вам, що ці вебінари проходять за підтримкою нашого провідного відділення дитячої неврології, яким керує президент дитячих неврологів України професор Кирилова Людмила Григорівна зі своєю командою. І як і попередні вебінари, так і цей вебінар, вони доклали багато зусиль, щоб він відбувся. І завдяки підтримці нашим фармкомпаніям, я хочу також подякувати фармкомпанію «Асіно» і «Здрава», бо вони теж докладають багато зусиль, щоб ці семінари відбулися в масштабах нашої країни. Сьогодні тема нашого семінару, на мій погляд, я думаю, ви будете згодні, що вона торкається дуже важливих питань дитячої неврології. Це епілептична енцефалопатія та розвиток нейророзвитку дітей. Цими питаннями в Інституті дитячої неврології займаються більше як 10 років. І у нас вже чималий досвід в цих питаннях. У нас є багато друкованих статей, як вітчизняних, так і закордонних. Хочу сказати, що цей семінар має міжнародне, вебінар має міжнародне значення. У нас сьогодні запрошен гість із Бельгії, екс-голова дитячих неврологів, пан Леовен Лаге, який теж буде виступати на вебінарі своєю доповіддю, і цей професор теж багато років займався і займається епілептичними енцефалопатіями. На нашому вебінарі мав бути присутній наш провідний вчений, корифей дитячої неврології Станіслав Костянтинович Євтушенко, але з деяких причин він відсутній, але ми знаємо, що він нас буде чути. І ми завжди його раді і сподіваємося, що найближчим часом нас теж буде з тим професором зустріч, і вас, і нас буде з професором Тишенко зустріч ще не одна. Хочу сказати, що ми сьогодні дитячі неврологи, не тільки дитячі неврологи, а багато спеціалістів в галузі медицини дитинства стикаються, що неможливо поставити діагноз правильно, особливо рідкісних орфанних захворювань без генетичного дослідження. І сьогодні на цьому вебінарі прозвучить нова інформація, які можливості сьогодні Україна має в постановці медико-генетичних досліджень, в постановці того чи іншого орфанного захворювання. Це дуже важливо, і доповіді, які сьогодні будуть лунати, вони будуть про це стверджувати і доводити, як важливо, своєчасно і правильно обстежити дитину в медико-генетичному плані. Я вважаю, що ці семінари завжди корисні, і цей семінар буде корисний. Я чую відповіді про ці заходи. Я бажаю плідної вам роботи на цьому вебінарі.
І сподіваюся, що це все, це, що ми започаткували, воно буде продовжуватися і буде приносити велику роль і в практичному, і в науковому плані в галузі дитячої неврології. Бажаю вам плідного успіху в роботі. Дякую. Шановні учасники, ще раз би хотілося нагадати, що в нашому чаті ви можете писати свої питання або коментарі до наших спікерів. І першим зі своєю доповіддю досягнення в діагностиці епілептичних енцефалопатій у дітей запрошуємо президента Асоціації дитячих неврологів України Людмилу Григорівну Кирилову. Уважаемые коллеги, добрый день. Мне всегда приятно, когда наш директор, академик Юрий Геннадьевич, все-таки находит время, чтобы начать нашу конференцию. Я считаю, что это очень важно, потому что в нашем институте огромное значение определяется детской неврологией. И вот мы, когда составляли программу, думали, или сначала будет выступать Бен Лаге, или мы. И вот решили, что сначала все-таки мы. Я уже неоднократно говорила о достижениях наших лечения эпилептических, диагностики лечения эпилептических энцефалопатий и расстройствах аутистического спектра. И так как мы попросили его со своей позиции, с позиции европейской, с мировой, выступить по этой проблеме, я думаю, чтобы в какой-то степени это не было повторением, вот сначала мы поговорим о том, чего же достигли мы. А мы, я считаю, что за наши 10-15 лет достигли уже очень многого. Вы видите, это наши все сотрудники, мы впервые их выставили, так сказать, вот на наших вебинарах, это еще не все, но это очень сильная команда, очень сильный коллектив. Вот. И я говорила, что у нас молодой состав и люди, которые стремятся к знаниям, которые хорошо знают язык, интернет. Это нам, конечно, очень помогает. И, безусловно, вот, бывает такое, что в год мы можем увидеть одно-два орфанных заболеваний, это мы, которые со всей Украины имеем больных. А в общем-то, иногда можно проработать всю жизнь и так и не знать об этом заболевании, если вы его не увидели, если вы не знаете, какие патогномоничные симптомы для этого сложного орфанного заболевания. И вот сегодня, как вы увидели, что мое выступление и нашего научного сотрудника Александра Александровича Юзова, вы все знаете, что у нас в отделении два Александра и два Александра Александровича, и два молодых, и два самых лучших. Вот. И он сегодня впервые расскажет о синдроме Жутокита Токиночи Ким, который впервые описан в 15 году. Представляете, в 15 году. И в мире всего лишь публикаций только 40. И мы впервые вот на нашем вебинаре будем демонстрировать этого пациента. И я думаю, что еще не один раз мы будем об этом говорить, потому что, наверное, это не так сложно, если нам помогут генетики выявить такие заболевания. Еще раз хочу сказать, что эпилептические энцефалопатии, которыми мы занимаемся, и
расстройства аутистического спектра, наше видение проблемы таково, что раз это не коморбидное заболевание при эпилептических энцефалопатиях, а это следствие развития, следствие нейроразвития. И вот сегодня не смог присутствовать Игорь Анатольевич Марцинковский, у них параллельная конференция, но мы уже пришли к консенсусу, что все-таки у детей первых 3 лет жизни аутизма нет. И как видите, в международной классификации сняли уже этот синдром Каннера. Вот. А что же есть? А есть раз, и мы должны вести поиски, что же может быть в основе этого раз, что же может быть в основе этого заболевания. И, конечно, уже мы все знаем, что на сегодняшний день эпилептические энцефалопатии – это генетически обусловленное состояние, при котором имеются последствия для развития, вытекающие непосредственно из влияния генетической мутации в дополнение к негативному влиянию эпилептической активности на развитие мозга. Но при этом хочу сказать еще, что вот к большому сожалению, что нет сегодня Станислава Константиновича, что он не выступает, потому что его доклад был вот корреляции между клиникой и изменениями, и даже не изменениями, а данными электроэнцефалографических исследований. Что не так часто бывает у детей маленьких, что клиника есть, а на энцефалограмме никаких изменений нет. И это не значит, что мы не должны лечить ребенка антиконверсантами. Я об этом говорю очень быстро, потому что это очень сложная проблема. Это проблема с дискуссией, но я думаю, что на сегодняшний день во многих случаях мы правы, когда не имеем изменения на энцефалограмме, а видим клинику, видим регресс в развитии и назначаем антиконверсанты. Притом антиконверсанты назначаем, безусловно, не все подряд, а как мы уже их называем, таргетные. Так, вы мне скажите по времени, чтобы я успела все. Да. Что мне хочется вам сказать, что многие из вас знают, и у всех уже на слуху неврологи детские, какие эпилептические энцефалопатии, как Атахара, Веста, Дравелли, Нокса-Гасто, синдром Дузе, и, как вы видите, с моей стороны, это правая колонка, что все это вызвано генетическими поломками. А зачем мы это делаем? Нет, я пропускаю. А мы все это делаем затем, вот особенно генетика, что в настоящее время уже есть таргетная, то есть целенаправленная терапия. Если помните, мы всего об этом заговорили лишь 2 года назад. Раньше этого термина, ну я себе говорю, думаю, меня поддержат многие, что мы не знали, что это такое. Теперь мы знаем, что это целенаправленная терапия, и что при некоторых заболеваниях, там, где есть вот генетические поломки, мы не можем назначать такие препараты, которые мы все любим, которые мы считаем золотым стандартом, то есть вольфрамы. Вот. При некоторых формах эпилептических, генетических энцефалопатий. Особенно если это связано еще и с митохондриальной патологией, потому что там мы только будем видеть ухудшение состояния. Я считаю, что это уже большое достижение мировое, европейское, в том числе и, безусловно, наше. Все мы знаем, что ранняя эпилептическая энцефалопатия с когнитивными нарушениями, но с поломкой гена в левой колонке, видите, SCN2A, ни в коем случае нельзя при такой патологии назначать препараты, ну вот еще даже некоторые назначают, но это неправильно, вальпраты, карбамазепины, а нужно назначать препараты таргетной терапии, то есть группы левитироцитана в данном случае. Затем миоклоническая астатическая энцефалопатия, синдром Дузе. Там только препаратом первой линии будет не вольфрат, а левитироцитан.
Ну, я вот неоднократно показывала такую картинку, еще ее покажу, нейрофибромотоз первого типа. Вы видели, кто не видел, еще раз увидел. И вот как наш директор сказал, мы у нас в институте все знают, что мы занимаемся эпилептическими энцефалопатиями, расстройствами аутистического спектра, и идет эта тема в течение 10 лет. И всегда, в общем-то, когда мы сдаем тематику нашу, она получает очень позитивное, положительное такое оценку. И особенно с тех пор, когда мы начали заниматься генетическими исследованиями. Забегая наперед, я хочу сказать, я всегда говорила о том, что мы отправляем на выявление патологических генетических панелей в лабораторию Invitae Centegem. Но сегодня, вот я смотрю на него, присутствует директор молекулярно-генетической лаборатории, которая в Киеве, которая уже работает на Украине, Доленко Алексей Олегович. И у него будет за мной выступление, не за мной идущее, за мной Александр Александрович, потом Алексей Олегович. И тоже очень интересно, я не знаю, вы будете говорить о этом случае буквально 2-3 дня назад, который мы выявили патологию из у ребенка еще на год не могли прийти к общему знаменателю, что же у этой девочки. То есть на сегодняшний день без генетики мы практически диагноз эпилептическая энцефалопатия, мы можем поставить неуточненный диагноз. Но думаем, что генетический, в скобочках написать, что он все-таки генетический. И если на сегодняшний день только подтверждено 85, по некоторым публикациям 125 генов, я думаю, что со временем, когда будет речь идти об эпилептической энцефалопатии, которая ведет к регрессу в развитии когнитивных функций и нарушению поведения, мы всегда будем говорить или думать о том, что в основе лежат генетические поломки. И вы мне скажите, по времени, когда я должна заканчивать. Да. Значит, на сегодняшний день, вот опять же, я говорила, что все вы знаете препарат Бронейра, уже мы об этом говорили в своих лекциях, при нейрональном липофусцинозе, это таргетная терапия, стирепентол при синдроме Дравея. И что вот при ранних детских миоклонических эпилептических энцефалопатиях, безусловно, препаратом выбора, препаратом первой линии являются антиконвульсанты группы ламотриджина и левотироцетама. Что касается ламотриджина, говорю, называю, и вы знаете, что я люблю об этом говорить. Не просто название фармацевтическое, а и торговое, то есть в Украине. На сегодняшний день мы работаем с ламотрином. Препарат, который показан при нарушениях речевых, коммуникативных, познавательных функций. И этот препарат улучшает эти, как я сказала, перечисленные функции, а не только улучшает, а иногда предупреждает даже нарушение когнитивных функций. И вот нужно помнить о том, что этот препарат противопоказан при энцефалопатии, вызванными мутациями гена SCN1A. Показан при энцефалопатиях, при нейрофиброматозе первого типа и других энцефалопатиях генетических, которых есть уже, они обозначены в протоколах лечения. Препараты группы левотироцетама, в Украине это левотироцетам. Безусловно, мы с большим нетерпением ждем в эмульсии этот препарат, в растворе, потому что для маленьких детей очень трудно его дозировать в таблетках. Однако же все равно мы стараемся назначать препарат фирмы Астина левотироцетам при многих эпилептических энцефалопатиях, которые генетически является этот препарат именно выбором и препарат таргетной терапии.
Затем, все вы знаете, что мы сторонники, в частности, я все время об этом говорю, и вот с нашими коллегами иногда мы обсуждаем вопрос, обсуждаем, воюем. Я говорю, что невролог, стоя у постели больного, он не так часто занимается суженным реабилитационными мероприятиями в виде массажа и других нейрофизиологических методов. А в первую очередь это медикаментозная терапия, и особенно у маленьких детей. И вот эпилептические энцефалопатии – это комплекс, прежде всего, конечно, антиконвульсанты. Но кроме антиконвульсантов есть препараты нейрометаболического действия. И высокие дозы витамина В6, вы знаете, что при некоторых формах судорог мы назначаем, и препараты магния, и незаменимые жирные кислоты, омега-3, и пищевые ферменты в виде пробиотиков, и фолиевая кислота, и витамины В12, и L-карнитин, и коэнзим, и так далее. И обязательно, вот, на рынке появились Украины нейроадаптогены. Потому что тоже я уже не один раз об этом говорила, и вы знаете, сегодня нас поддерживает фирма «Здраво» – это «Силента» и «Тагирис». Вот как будто бы нейроадаптогены, но препараты разного спектра действия. «Силенту» мы назначаем тогда, когда ребенок, как мы говорим, чертик на веревочке, расторможен, раздражительный, плохо спит, страхи. Особенно это дети, конечно, гиперактивные. И такой мы препарат стараемся назначать во второй половине дня. И вместе с ним назначаем препарат Кагивис. Кагивис – это препарат, который нельзя назначать во второй половине дня, потому что это препарат стимулирует развитие речи, стимулирует когнитивные функции. И это препарат, который может даже в какой-то степени вызывать нарушение сна. Потому в последнее время мы проводим комбинацию этих двух препаратов. Кагивис назначаем в первой половине дня, а Силенту назначаем во второй половине дня. Еще в отличие от того, что написано в инструкции, что применяется в течение 14 дней, мы крайне не согласны, но так уже написано, а не согласны, потому что препараты, куда входят экстрактивные вещества из трав, за 2 недели они могут какое-то первичное оказать действие, а для того, чтобы получить положительный результат, их нужно принимать 1-2 месяца. И потому мы стараемся на 1-2 месяца, ну как кому. И еще что мы назначаем, мы несколько изменили сроки, возрастные сроки. Там написано детям с 4-6 лет, мы назначаем детям с 2 лет. Потому что знаем, что никаких там вредных составляющих лекарственное вещество нет, и получаем хороший результат. И я думаю, что не только мы уже получаем, а и вы, наши дорогие и уважаемые коллеги в Украине. К большому сожалению, ну вот не могу, я их каждый раз перещелкиваю, эти заболевания, а говорить о них не могу за недостатком времени. Но все-таки еще раз показываю, что вот ламотрин, мы назначаем, вот даже недавно из одной области у нас ушел ребенок, кому назначили при болезни Рейхенгаузена ламотрин, потому что у ребенка приступов нет, но есть изменение поведения и регресс в развитии. Приступов нет, их не видят родители, на энцефалограмме нет, но энцефалограмма очень-очень неспокойная. И, как описывают в некоторых зарубежных источниках, то со временем, если имеются вот эти вот измененные пятна на коже и применение ламотриджина или ламотрина у нас уменьшает
количество, величину этих пятен, предупреждает подсыпание появления новых пятен и уменьшаются пятна в размере. Поживем, увидим, продемонстрируем вам, как это не так. Вот трактография. Первые были заявки там руководителя центра трактографии доктора Титаренко Романа Сергеевича, но мы не хотели, чтобы это все было скомкано, потому что я думаю, что все вы здесь ждете с нетерпением доклад Ланге, и переводчиком будет наша, все вы знаете, уважаемая Алла Федоровна Нечай, и у него доклад рассчитан на 30 минут, перевод будет синхронным, потому это будет целый час. А у нас уже после работы, после всего, чтобы не наступало запредельное торможение, мы на следующий вебинар выносим вот методы такие диагностики, как МРТ, трактография, спектроскопия. Мы еще раз более подробно генетические вот обследования. Это, я думаю, что Алексей Олегович только общее будет такое. Тогда мы более подробно. Мы хотим, чтобы вы на наш сайт, на сайт наших партнеров, на сайт Ассоциации детских неврологов писали вопросы, что бы вы хотели слышать и услышать. Вы можете и сейчас вот писать вопросы, что бы вы хотели услышать по диагностике. Вот именно следующий будет наш вебинар по диагностике. Ну и вот я хочу сказать, что на сегодняшний день в Украине есть два препарата таргетной терапии. Это группы левотерицетама, левицетам, и группы ламотриджина, ламотрин, которые успешно мы применяем вместе. Еще раз напоминаю, что 22 октября, акцентирую внимание, не 20-го, 21-го, 21-го, 22 октября этого года мы предполагаем, что будет конгресс третий национальный в режиме офлайн. И еще раз говорю, что предполагаем, что это будет в отеле «Интерконтиненталь». Мы сейчас ведем очень большую работу по этому вопросу, и нам, безусловно, наши партнеры очень помогают. Без них мы провести не можем, и не можем провести это без наших спонсоров, которых я хочу еще раз поблагодарить, и фирму «Асина», и фирму «Здраво», и еще другие фирмы, которые помогают нам. Так что до встречи. До встречи, всем до свидания, наилучшие пожелания. Я могу объявить. Еще не все, коллеги. Сейчас вот как бы продолжением моего выступления будет выступление нашего научного сотрудника Юзвы Александра Александровича. Я думала, что объявит Аня, но это название, его надо выучить. Значит, клинический случай синдрома, как я вам сказала, зутокита такиночикин, вот, который впервые опубликован в 2015 году. И 40 случаев, до 40 даже случаев описания в мировой литературе. Мы впервые выносим его на обсуждение, показываем вам. Вы первые. Александр Александрович.
Доброго дня, шановні колеги. Як сказала Людмила Григорівна, синдром з такою цікавою назвою, а коли він скорочено ЗТТК, взагалі цікаво звучить. Да, це синдром жута-кіта-такінучі-кім або генетично детермінована епілептична енцефалопатія. Коротко скажу, це раритетне захворювання, і наше відділення, яким керує Людмила Григорівна, ми, в принципі, відрізняємося від багатьох відділень неврології в Україні тим, що до нас досить часто попадають діти з важкодіагностованими захворюваннями, які мають комплекс синдромів, і потрібно підійти до якогось висновку, що це за захворювання. От жута-кіта-такінучі-кім – це якраз такий синдром, він відноситься до раритетних захворювань, внесених в базову МІМ, викликається мутацією зон гену на 21-й хромосомі довгому плечі секторі 2. Перше описаний він у 2015 році автором Жу. От пізніше Токіта, Такінучі-кім описали в 2016 році, посилаючись на перше джерело описання Жу, подібні синдроми. На сьогодні їх біля 40 випадків описані у всьому світі. Це є рідкісне захворювання, частота менше 1 на 1 мільйон. Тому я думаю, що більшість з вас може його не зустріти, але якщо ви зустрінете, то я думаю, що ви будете озброєні знаннями, щоб встановити правильний діагноз. Зон мутація, вона призводить до порушення міграції і диференціації нервових клітин. На даному слайді ви можете побачити дві схеми. Перше, це як відбувається вплив на генетичний матеріал на рівні екзонів, інтронів. От, і крім того, було представлено в клінічному дослідженні на мишах дану мутацію і показано, що викликає порушення міграції і дефекти дендритних клітин і, зокрема, нервової системи. Крім того, впливає на метаболізм мітохондрій дана мутація і глікозилювання. Для опису синдрому жута-кіта-такінучі-кім є певні дизморф-синдром, тобто є офтальмологічні знаки, це глибоко посаджені очі, скошена вниз вертебральна щілина, горизонтальні брови, проблеми зору можуть включати, атрофія зорового нерву, страбізм, ністагм, обличчя асиметричне може бути, низько поставлені вушні раковини, втягування середини обличчя, широке перенісся, гіпертелоризм, сплощений, укорочений фільтром. Крім того, як я говорив, оскільки впливають на диференціацію багатьох клітин, то можуть бути і вроджені вади розвитку полісистемні, тобто як і серцево-судинної, так і сечостатевої системи, гіпотонія, гіпермобільність суглобів, тобто певний такий букет дизморф-синдрому. І крім того, з неврологічної симптоматики досить часто є затримка розвитку, починаючи з раннього народження, це гіпотонія, це затримка мовленнєвого розладу, можуть бути розлади аутистичного спектру, макроцефальний синдром і досить часто епілептична енцефалопатія, епілептичний синдром з року до 6 місяців. При МРТ досить часті знахідки, це можуть бути аномалії звивин, полімікрогірія, перевентрикулярна виброва гетеротопія, які викликані все ж тією ж мутацією зон гену на 21-й хромосомі. От, і ми представляємо вам наш випадок. Це хлопчик 3 роки, який поступив зі скаргами на затримку в статокінетичному психомоторному розвитку. От дитина була характерна така гіпотонія, мітохондріальна, як Людмила Григорівна любить говорити, м'язи тистовидної консистенції, тобто типові для мітохондріальних захворювань. І крім того, епілептичні припадки у формі падінь, тобто такі міоклонії або дроп-атаки, тобто дитина падала в сторону, і мама не могла зрозуміти, що відбувається. Перинатальний анамнез вагітності не обтяжений. Єдине, що коли дитина народилася, при високій оцінці Абгар 9 балів, після народження спостерігались з порушенням ковтання, тобто псевдобульбарний синдром був встановлений. І після народження педіатри, неонатологи виставляли такий невтішний діагноз, що дитина приречена. Розвиток був досить затриманий, голову почав тримати з 11 місяців, сидіти з 1 року 2 місяців, самостійно пішов з 1 року 7 місяців, був прооперований з приводу аномалії сечостатевої системи двобічного крипторхізму.
Періодично спостерігався в медико-генетичному центрі Харкова і було встановлено діагноз як недиференційована мітохондріальна міопатія, тобто слабкість м'язів, гіпотонія. От в 2019 році проведено МРТ головного мозку, виявлена картина гетеротопії сірої речовини. При нейромієграмі ознак залучення мотонейронів і ознак денерваційних не було виявлено. В соматичному статусі ознаки білково-енергетичної недостатності, дитина дуже погано набирає вагу, проблеми з харчуванням, дисморф-синдром у вигляді макроцефального, синдроми глибоко посадження очні яблука, нависання верхньої повіки, страбізм, відкриті ніздрі, піднята ніс фільтром. Зараз я вам покажу якраз фото з дозволу мами цієї дитини. Тобто бачимо такі монголоїдні, да, риси обличчя, хоча коли оглядали батьків, дитина ні на кого з них не схожа. Тобто в даній ситуації ми маємо дисморф-синдром. От такий, знаєте, як автори говорять, жутокіта такінучі, тобто японські такі корені. Тобто коли ми бачимо таке в європейських батьків і раси ознаки, то я думаю, що є можливість запам'ятати такі, да, азіатські риси обличчя, які дають можливість діагностувати даний синдром. В неврологічному статусі дитина реагує, виконує окремі інструкції, повторює слова, мотоокружність голови 48,5, збіжна косина, тонус м'язів знижений, тістовідної консистенції, характерні відсутні рефлекси колінні, хоча нейроміограма абсолютно нормальна. От патологічних знаків не виявлено. Дитині було проведено вперше енцефалограму після падіння, скарг на падіння. Виявлено такий феномен, як доброякісні епілептиформні патерні дитинства. Хотілося на це звернути, що вони ніякі не доброякісні, якщо в дитини є затримка розвитку і порушення епілептиформного характеру або епілептичні судоми. І в даній ситуації вони морфологічно нагадують їх, але це є епілептиформна активність, яка згубно впливає на функціонування головного мозку. Дитині було призначено левотироксин, кепра в суспензії 200 мг на 2 рази на добу, тобто 400 мг на добу дитина отримує. І бачимо в динаміці, енцефалограма нормалізувалася, падіння, міоклонічні пароксизми купувалися. Дитині було проведено, як я казав, МРТ, перевентрикулярна гетеротопія сірої речовини, і спостерігався з приводу метаболічних порушень, патології не виявлено. Враховуючи даний букет ознак, синдромів, було проведено генетичне дослідження, і як я говорив на попередніх вебінарах, і Людмила Григорівна неодноразово наголошує, що коли ми навіть отримуємо генетичне дослідження, потрібно в нього здумливо дивитися, і хоча ми отримали, що патогенних варіантів не ідентифіковано, але наявна зон-мутація, яка характерна для автосомно-домінантного захворювання синдрому жутокіта такинучі. Тобто ми бачимо, що це гетерозигота, захворювання автосомно-домінантне. І при співставленні даних синдромів з мутацією ми можемо остаточно виставляти даний синдром. Тому хотів би зробити такі висновки, що раритетні захворювання, з якими ви можете стикнутися, можуть бути діагностовані тільки у випадку активного пошуку діагнозу. Якщо ви, наприклад, отримуєте таке генетичне відповідь від генетичної лабораторії і не шукаєте співставлення між мутацією і отриманою і синдромами, то, звісно, ви можете промахнутися і діагноз не буде встановлений. А як відомо, що раритетні захворювання, вони, як правило, діагностуються на протязі 4-5 років, тобто дитина не отримує відповідного лікування. Крім того, генетичні дослідження, як я говорив, доступні, але потребують грамотної інтерпретації, тому наступний доповідач після мене буде ще говорити, що потрібно досліджувати, коли ми бачимо якісь підозрілі елементи, синдроми, важкотерапевтичні епілептичні енцефалопатії або інші захворювання, потрібно шукати генетичну етіологію. І останнє, що я хотів сказати, що вчасно розпочати лікування, як ви бачите з прикладу при призначенні левотироксину, воно є запорука позитивного прогнозу. Тобто купувалися епілептичні припадки, і ми маємо надію, що дитина буде прогресувати в розвитку. Дякую за увагу.
Ще раз доброго дня, шановні учасники. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Хотілося б нагадати, що ви можете писати свої питання до спікера у нашому чаті. Також я бачу дуже багато коментарів на рахунок того, що пропадає трансляція. Якщо у вас пропадає звук, зникає звук чи зникає відео, будь ласка, перезагрузіть браузер або перевірте стабільне з'єднання з інтернетом. Через поганий інтернет йде слаба трансляція. Отже, також хотілося б нагадати, що через 2-3 дні на сайті Рімон, також на сайті Інституту педіатрії, з'явиться запис онлайн-конференції, а протягом 7 робочих днів ви отримаєте сертифікат. Зараз до виступу запрошується Олексій Доленко, директор генетичної лабораторії «Ультрагеном», лікар-психіатр з доповіддю «Генетичні методи діагностики при епілептичних енцефалопатіях». Добрый день. Большое спасибо отдельно Людмиле Григорьевне за возможность выступить и поговорить о такой интересной теме, как генетическая диагностика энцефалопатии эпилептических и вообще эпилепсии в целом, потому что это актуально. И предыдущий доклад показал как раз именно значимость находки гена, да, в диагностике достаточно редкого заболевания. Поэтому я хочу начать, наверное, с классики, да, которая касается вообще всех генетических заболеваний, которые мы должны проходить с пациентом вместе. Да? То есть какой алгоритм диагностики любых генетических заболеваний? Это 4 компонента. По возможности надо делать все 4. Понятно, что мы иногда упираемся в финансовые аспекты, но это кариотип, то есть диагностика аннеоплоидита крупных хромосомных аберраций. Вторым этапом это SNP-микроэррей, это диагностика маленьких хромосомных перестроек, таких как микроделеции и дупликации. Потом следующий этап, основной, наверное, для эпилепсии, он более принципиален, это секвенирование экзома. Почему? Потому что в структуре эписостояний именно точечные мутации более чаще проявляют себя. И четвертым этапом необходимо подтвердить полученные находки у родственников Рабанда, да, любым из методов, либо методом ПЦР, либо капиллярного электрофореза, либо методом НЖС, да, то есть методом, который мы делаем тот же самый экзом. Заметьте, здесь третьим этапом экзом, а не панель. Да, почему нет? Это вот мое мнение, которое, в принципе, сопряжается с многими исследованиями, что панель – это неплохо, но она ограничена определенным количеством генов. Да, и мы можем иногда пропустить ту или иную находку. 20-40 в стадии. Да, экзом все-таки секвенирует около 5000 генов с известной клинической значимостью. То есть это было бы, учитывая даже то, что он стоит дороже всегда, это более показательное для, скажем так, диагностики исследования. То есть пройти эти 4 этапа, и мы с почти 100% вероятностью найдем причину любого генетического заболевания, в том числе и эпилептической энцефалопатии. Тоже надо понимать, да, что любой анализ генетический, включая наш НЖС-анализ, это не божественная сущность, да, которая выдает ответы на любые вопросы. И могут быть разные результаты теста. Их могут быть 3. Позитивный результат, когда мы действительно находим какую-то уже подтвержденную мутацию с патологический вариант с известной клинической значимостью. И тогда она, кстати, бывает и у здорового человека, тогда мы говорим о какой-то предрасположенности, да, и возможно, более поздно, так называемое late onset развития. То есть это уже первый плюс, это хорошо, если мы нашли. Второй вариант, когда мы ничего не находим, негативный, это тоже неплохо, но это не означает, что генетической причины нет. То есть надо делать другие исследования, и может быть, подойти с другой стороны к ситуации. И третий вариант, самый, наверное, сложный, с которым мы сталкиваемся сейчас, это вариант невызначенный, то есть неизвестный, это называемый ВУЗ, который очень любят иногда выдавать лаборатории, и мы сидим и думаем, что бы этот ВУЗ значил. ВУЗ на самом деле это вариант с неизвестной клинической значимостью. Он не говорит да и не говорит нет. То есть он требует либо пересмотра через какое-то время в сторону патогенного или в сторону доброкачественного в связи с накоплением определенных баз данных и наборов, уже когда вот пишут, к примеру, в январе, да, в clinical evidence, что протестирована большая группа условно здоровых людей, и вариант найден достаточно часто, там, частотой, примерно 20%. И в таком случае, скорее всего, этот ВУЗ станет бенайн, то есть доброкачественным. Если же постепенно с развитием массового тестирования мы увидим, что частота отличаемости варианта маленькая, и он сопряжен с
тюремной клинике, и тогда его из вуза переводят в патогенный. То есть это тоже вариант, который, в принципе, требует нашего клинического мышления, ожидания и дополнительного поиска по базам данных. Вообще, очень интересный момент – это история генетической диагностики эпилепсии. Впервые был первый ген, который связан с эпилепсией, найден в 1995 году. В 2005 году уже было… Да, это было всего 25 лет назад. В 2005 году вот на этой табличке указаны 13 генов, да, которые были связаны с эпилепсией, включая гены ионных каналов потенциал зависимых, это самые наши любимые СН, да, к примеру, натриевые каналы, калиевые каналы, КСН, да, и хлорные каналы, да, плюс лиганд-зависимые каналы, это гамма-кортические, к примеру, никотиновые рецепторы, да, и гены неионных каналов. Сейчас мы говорим, ну, глобально, то есть эпилепсия плюс заболевания, скажем так, с метаболическими там нарушениями, которые могут давать в своей структуре судороги, больше 250 генов, то есть в рамках которых может быть судорожный синдром. То есть, как видите, за 25 лет мы прошли путь от одного СН до... И этот путь еще не закончен, да, то есть впереди еще может быть, ну, много-много новых открытий. Ну, основные группы, да, почему мы говорим о всех четырех вариантах все-таки, да, для эпилепсии, хотя наиболее, скажем так, понятно, актуальные это экзом, да, диагностики. Это группы, связанные с хромосомными аномалиями, это Даун, там, синдром Ангельмана, синдром Вольфа-Хиршхорна, кольцевые изохромосомы, да, потом есть тоже варианты, типа эпилепсии на фоне туберозного склероза, то есть вторичное состояние. Отдельно моногенные заболевания, включая наследственные болезни обмена, и отдельно митохондриальные заболевания. То есть, в принципе, много групп, которые в той или иной степени имеют генетическую подоплеку. Вообще, если взять классификацию генетической лиги 2017 года, да, когда мы как-то ставим диагноз эпилепсии, то мы должны в любом случае, после того, как определить типы приступов, типы эпилепсии и эписиндромы, перейти к этиологии. А этиология, если раньше мы любили ставить, когда я еще приходил на работу как психиатр, идиопатическую эпилепсию, сейчас такого слова уже нет. Все, что было идиопатическим, стало генетическим. Да? То есть одна из этиологий – это генетическая. И метаболическая, которая тоже является вторично генетической. И поиск условного дефицита биотинидазы или там передоксин-зависимой эпилепсии, да? То есть куча обменных вариантов, где в рамках которого может быть судорожный синдром. То есть мы должны все равно ставить диагноз, дойти до пункта этиологии. Вот то же самое, то, что я сейчас проговорил, в алгоритме классификации. Да, первый этап тип приступа, второй этап тип эпилепсии, третий синдром, а четвертый этап этиология. То есть до этиологии мы все равно сможем дойти с помощью генетики, если мы исключили инфекционные, какие-то иммунные или структурные нарушения, которые могут вызвать эти состояния. Так, ну, это то же самое по поводу пяти этапов, то есть то же самое с другой стороны. Смотрите, по поводу эпилептических энцефалопатий. То есть впервые это тоже появилось, этот термин был предложен Дулоком в 1990-х годах, то есть достаточно новый термин, и впервые включен в классификацию Международной противоэпилептической лиги в 2001 году. То есть этот термин был, скажем так, использован для тех нарушений, которые, тех заболеваний, когда, собственно, эпилепсия влияет прогрессирующему нарушению функции мозга. То есть здесь мы говорим о том, что финал – это как бы на всем континууме эписостояния, наверное, самый тяжелый, да, и самый сложный вариант, потому что он инвалидизирует и часто приводит к логичным исходам на раннем этапе жизни. То есть все остальные варианты могут быть или более доброкачественными, или связаны с чем-то еще. Здесь первичное нарушение функции мозга вследствие эписостояния. Какие? Вот в этой табличке очень хорошо видны все основные синдромы и группы эпилептических энцефалопатий и справа гены, которые связаны с ними. То есть вот, например, тут есть синдром Дравея, да, и Дуза, и Ленокса-Гасто, и Ландау-Клефнера, да, то есть тут много вариантов. И что мы видим, что многие гены пересекаются, да, то есть, к примеру, ген там IRX есть в первой, во второй группе, да, там гены гамма-аминомасляных рецепторов тоже могут отличаться, да, то есть могут быть группа SCN генов тоже может иногда проявляться в разных энцефалопатиях. Вообще это, скажем так, показатель того, что это очень динамично развивающаяся территория, да, и появляются новые гены, новые клинические случаи, вносятся в новые клинические базы. Если даже посмотреть, ну, какой-нибудь ген, к примеру, наш хорошо известный ген
MECP2 синдром Ретта, да, то есть есть гигантская база синдрома Ретта, где внесена каждая мутация и связанный с ней фенотип. Количество случаев, там, к примеру, тяжелые, средние, легкие. Там есть, там, к примеру, там, вариант Запелла, да, там, где там речь сохранена, а есть вариант без сохранения речи. Да, то есть мы, генетика в эпилептологии, в психиатрии, да, она развивается. И мы видим появление новых генов, новых связанных с ним фенотипом. И самое главное, о чем мы говорили, да, это подбор лечения, связанного с тем или иным геном. Потому что если раньше мы видели просто проблему, ну, потом появилась, хорошо, электроэнцефалография, потом появилась МРТ, да, там потом появились еще там варианты нейроимиджинга, да. Но если мы понимаем, что не работает ген натриевых рецепторов, то мы понимаем, вот это СТН, механизм развития, или там ген гамма, общающийся лиганд-зависимые рецепторы, за гамма-аминомассами. То есть от этого будет зависеть подбор терапии. То есть это не просто так, это исследование делается ради интереса. Давайте найдем причину. Да? Это делается в первую очередь для двух вещей. Это терапия и прогноз. То есть прогноз заболевания и, соответственно, подбор лечения. Вот. Наши находки, да, о чем мы говорили, из недавних наших находок, мы находили и, соответственно, ген SCN2A, это именно находки на экзомах, находили и GABRG, то есть гамма-аминомассовый лиганд-зависимый ген. Ген MECP2 – это синдром Ретта, да, АК3 – это синдром меганенцефалии, полимикрогирии и гидроцефалии, тоже достаточно интересно. Это, собственно, все доминантные гены, да, то есть гены, которые появляются деново, которые не могли носиться в поколениях, да, появились конкретно у этого пробанда, у этого пациента. Ген EFHC1, да, это ювенильная миоконичная эпилепсия. То есть, в принципе, когда мы делаем экзом, мы всегда же смотрим по фенотипу, сравнение по базе HPO. То есть мы смотрим по вариантам, по программам, предикторам патогенности. Клинвар, основной, как бы, ну, школьная библия в генетике. То есть, и когда все это совпадает, когда сходятся подтверждающие моменты, да, то есть пациент получает находку, да, и доктор получает возможность понимания, что делать дальше. И вот хотел сделать пару моментов по, буквально пару слов по двум интересным находкам, да, вот только сегодня мы подтвердили на четвертом этапе, то, что там для подтверждения у родителей пробанда, эпилепсию PCDH19, да, то есть когда мы получили индивидуально заказанные праймеры и ПЦ-реакции, исключили эту мутацию у папы и мамы больной девочки, да, как бы и еще раз подтвердили после экзома эту мутацию у ребенка. То есть получается, что это очень чем интересно, одна из самых интересных эпилепсий, которая возникает, она их связана, по идее, она должна быть по классике девочки носить, мальчики болеть. Там все наоборот. Болеют гетерозиготы девочки, а мальчики не болеют. То есть это тот вариант, когда одна из теорий, почему? Потому что образуются две партии, скажем так, патологических клеток, да, в голове. Одна у девочки выводит из хромосомы нормальной, другая от поврежденной. И она отвечает, то есть вот именно специфичность такого ответа. А в этой ситуации и по статистике каждая десятая девочка с началом эпилепсии до 5 лет имеет патологию этого гена. Просто вопрос количества тестирования. Ну и второй вариант, о чем говорит Анна Григорьевна, да, это вот мы нашли очень интересно вот с тем, что на днях поставили диагноз ребенку с так называемой PLG-related diseases, да, то есть это группа заболеваний, связанных с геном PLG, маленький ребенок, тяжелая эпилептическая энцефалопатия с множественными сопутствующими нарушениями ЦНС. И мы нашли компаунд гетерозиготу, да, то есть сложную гетерозиготу, когда человек носит две разных патологических мутации в одном и том же гене. Там есть всегда нюансы в таких ситуациях. Они могут быть цис и транс компаунд гетерозиготы. Цис – вариант, когда две мутации находятся на одной аллеле, и тогда этот ген, как бы, будучи рецессивным, никак себя не проявляет. А если они находятся на разных аллелях в транс-варианте, то будет патологический фенотип, фенотип болезни. Чем интересна компаунд гетерозиготы, что всегда ее фенотип немножко отличается от стандартных рецессивных гомозигот, да, то есть даже в рамках любой патологии, ну, к примеру, там муковисцидоза, да, там, или возьмем галактоземию. Сложные гетерозиготы, компаунд гетерозиготы всегда дают
немножко отличающийся от оригинальных гемангиоцитов фенотип, он обычно более мягкий. Чуть-чуть лучшим клиническим исходом, да, то есть чем когда жесткая патологическая гемангиота. То есть это тоже надо учитывать, да, что не всегда одна мутация, ну тоже тот же пример, ген муковисцидоза. В нем есть 800 известных патологических мутаций. Ген F8, ген гемофилии, около 1000 патологических мутаций. Да, поэтому высок шанс, что у нас будет всегда вот не только гомозиготы, но и возможные сложные гетерозиготы. Таким образом, мы продолжаем наши находки, продолжаем наши исследования, и вот всегда очень радуемся, когда мы можем дойти до истины, найти действительно реальную причину заболевания. Что мы можем делать? Да? То есть в нашем режиме, в режиме нашей лаборатории, можем представить два основных, наверное, варианта исследования. Это скрининг carrier-seq, это когда мы 420 генов, в основном рецессивных и их связанных заболеваний, можем определить именно носительство у родителей, ну или как диагностический вариант у ребенка, если мы ищем что-то вот из этой группы. То есть такой мини-экзом. Туда входят многие метаболические нарушения, да, там миопатии те же самые, но именно наследуемые рецессивные. Если мы говорим о доминантных вариантах, да, то получается это все-таки клинический экзом. Да, то есть там мы не найдем на панели carrier-seq доминантные мутации. Да, нам необходимо все-таки делать клинический экзом, где мы видим все 4800 генов, связанных с развитием уже известных на данный момент заболеваний. И чем его плюс, что это универсальный анализ, который делается однократно, с возможным переанализом через какое-то время, когда появляются какие-то новые данные в том же самом январе. Да? И то, что мы делаем всегда, это с помощью нескольких биохроматичных инструментов, то есть мы более увеличиваем вероятность нахождения позитивного результата, в первую очередь за счет углубленного исследования. Потому что машина выкидывает просто ген. Мы должны их правильно классифицировать, оценить их степень патогенности, степень связанности с тем или иным фенотипом, и только тогда выдавать пациенту максимально проверенный результат. Ну, спасибо за внимание. Я думаю, что да, то есть я рассказал максимально кратко, но интересно. Если будут какие-то вопросы, пишите. Шановні учасники, закінчилась друга доповідь на сьогодні. Ми бачимо в чаті всі ваші слова подяки, нам дуже приємно, ми все передамо спікеру. Також нагадую, пишіть, будь ласка, свої питання до чату. Під кінець конференції ми всі питання зберемо та дамо відповіді. Наступним я запрошу нашого іноземного спікера, професора з Бельгійського університету, Ліван Лаге, він завідувач кафедри дитячої неврології, також він буде виступати англійською мовою, а перекладати буде Алла Нечай, також дитячий невролог, працює в Київській міській дитячій лікарні. Алла Нечай, кандидат наук. Отже, запрошуємо вас. Алла, ви тут? Так, зараз зачекайте декілька хвилин. Приєднується спікер, приєднується перекладач. Доброго дня, Алла. Доброго дня. Ви мене чуєте, бачите? Так, так. Паш, включи звук, нічого не слухаю. Так. Зараз за декілька хвилин доєднається наш спікер і будемо починати. Hello.
Hello. Hello. So can I start? I think so. Okay. Thank you very much, first of all, for inviting me. I'm really happy I can give this talk. It's a bit a shame that I cannot come to the beautiful Ukraine and Kiev, but this is life now with all these meetings online. So the topic that I was asked to talk about is about the relationship between epilepsy and epileptic encephalopathy and autism. Перш за все, я дуже вдячна за те, що мене запросили виступити з доповіддю. Звичайно, мені дуже шкода, що я не присутній в чудовій Україні в місті Києві, але зараз зі всіма конференціями і доповідями так і відбувається. Тому ми зустрічаємося онлайн, і тема доповіді – це епілепсія, епілептична енцефалопатія та аутизм. Okay, if we start with a very good study in a lot of children with epilepsy, in Norway, a couple of years ago, they saw that out of 1 million children, about 0.6% had epilepsy. That's no surprise. But you can see with me that many of these children, about 50% of these children, also had other problems. Почнемо ми з реєстру, який дані якого були опубліковані декілька років назад. Це норвежська популяція, в якій взяли участь більше ніж 1 мільйон дітей. Не дивно, що 0,6% цих дітей мали епілепсію, але відмічається, що біля 55% також мали додаткові медичні проблеми. Now, if you look in more detail to the extra problems that these children have, you can see that on the slide, the stippled line is about autism. And autism, you see that it increases with time, with age, and about 10% of all the children with epilepsy do have some form of autistic behavior. Якщо подивитися більш детально щодо медичних розладів, які мали ці діти з епілепсією на цьому графіку, ви бачите, що точкова лінія, вона демонструє саме аутизм. І видно, що з роками кількість пацієнтів з епілепсією у них і зростає вірогідність розвитку аутизму. І також близько 10% всіх пацієнтів з епілепсією мають розлади, пов'язані з когнітивними функціями. So I want to stress this is a full population of early normal epilepsies, including also very bad epilepsy. So this is the full population, and in the full population of children with epilepsy, 10% has epilepsy. Autism. Autism, sorry. Я наголошую, що це всі види епілепсії, це і більш позитивні форми епілепсії, дуже важкі епілепсії. І важливо, що серед них усіх 10% пацієнтів з епілепсією мали аутизм. So the key questions that I will try to talk about is how frequent is epilepsy in autistic children, and the other way around, how frequent is autism in epilepsy? And then, if we go further, is autism more frequent in specific types of epilepsy or epileptic encephalopathies? And then the most difficult question is, of course, and I'm not sure I can answer this, what is the underlying mechanisms to explain the relationship between autism and epilepsy? Ключові питання, до яких ми сьогодні звернемось, це перше, як часто спостерігається епілепсія у дітей з аутизмом? Як часто спостерігається аутизм у дітей з епілепсією? Чи є аутизм більш специфічним при певних специфічних формах епілепсії або епілептичних енцефалопатіях? І найбільш важке питання – це який є основний механізм, що може пояснити розвиток аутизму при епілепсії? First of all, you see here on this slide, there is a lot of overlap
as we already know, between epilepsy and autism, and also between epilepsy, autism, and developmental language disorder. And you can see like very well-known entities like Landau-Kleffner syndrome, benign orthostatic epilepsy, ESES, they all have this common tendency to have epilepsy and autism together. На цьому слайді представлені поєднання, які нам дуже добре відомі, коли існує, співіснує аутизм, епілепсія, і ці фенотипи зустрічаються разом. Серед них, звісно, це і синдром Ландау-Клетнера, і доброякісна ролендична епілепсія, і електрично-епілептичний статус сну. У них усіх можуть поєднюватися епілепсія та порушення розвитку і мовлення аутизму. Okay, how can we explain this? This is a quite old explanation, but I think it still is, it's true. Something is happening in the early developing brain, and that something is really an abnormal excitability. And the abnormal excitability, too much excitation in the brain, really can give rise to epilepsy on the one hand, and also to the autism on the other hand. And the most important arrow is if you have epilepsy and the epileptogenesis is going on, this is also a risk factor to develop cognitive problems and especially autism. So it's a combination of a lot of factors. Наступний слайд дуже важливий, оскільки це досить стара концепція, але скоріше за все вона є справжньою, дійсною. І вона намагається пояснити розвиток і аутизму, і епілепсії, і в основі цього з найбільшою вірогідністю лежить підвищена збудливість мозку, що розвивається, тобто мозку маленької дитини, що сприяє розвитку епілепсії з одного боку і розвитку когнітивних порушень та аутизму з іншого боку. І найбільш важливим зв'язком є існуюча епілепсія та епілептогенез, який може безпосередньо сприяти розвитку аутизму у цієї дитини. Okay. First statement, epilepsy is indeed very frequent in autistic children. If you look at all the subtypes and you take all the autistic disorders together, epilepsy is seen in more than 30% of the children. If you go to Asperger's syndrome, it's less, or other autistic syndromes, it's less. But overall, as you can see, epilepsy is seen in more than 30% of autistic children. Як часто зустрічається епілепсія у дітей з аутизмом? Відповідно до діагностичного та статистичного керівництва, відповідно до основних субтипів порушень аутистичного спектру, ми бачимо, що серед дітей з аутизмом епілепсія зустрічається більше, ніж 30%. По різних діагностичних дефініціях різна вірогідність розвитку епілепсії, при одних більше, при інших менше, як ви бачите на слайді, але в цілому, якщо брати всі разом, то це становить близько 30%. But there are a couple of issues here. If you talk about autism, it depends on the degree of developmental disability and IQ. So the children with autism and the lowest IQ have the more risk for developing epilepsy. If you're a high functioning autistic child, then you have less chance to develop epilepsy. Також існує певний взаємозв'язок між епілепсією при аутизмі та інтелектуальними розладами та статтю. Що це означає? Що чим більше рівень інтелектуального розвитку у дитини з аутизмом, тим менша вірогідність того, що у цієї дитини буде епілепсія. І навпаки. So here again, the same study, the same finding, another study, the older you get as an autistic child, the more likely you're developing epilepsy, and it depends on your intellectual disability. The more you're intellectually disabled, the more risk for epilepsy as an autistic child. Це інше дослідження, але з подібними результатами, яке також підтверджує цю концепцію, що якщо у дитини з аутистичним розладом
є достатньо високий рівень інтелекту, то ризик розвитку епілепсії менший, і навпаки, якщо рівень інтелектуального розвитку низький, важкий, то ризик розвитку епілепсії є найбільшим. If you go in more detail, and this is important to understand the pathophysiology, so the question here is, when does the epilepsy start in a child with autism? And you can see that there is a distribution, but most of the children in this study first were diagnosed with autism, and only later on the meantime, age 10 years, then they would develop epilepsy. So it's usually in this study first autism diagnosis and then epilepsy. Інше питання саме стосується вже питань патофізіологічного механізму і віку, в якому діагностується аутизм і епілепсія. Це дослідження демонструє, що на початку діагностується аутизм і діагноз епілепсії з'являється лише згодом. Згідно даних цього дослідження, близько 10 років вперше діагностується епілепсія у дітей з існуючим раніше аутизмом. In another study from Japan, it was a little bit different. So here you can see that like in 47% of the children, they first had epilepsy and then autism. And in 32%, as I told you, first autism and then epilepsy. So I think it is a mixture. You can have both at the same time. You can have first epilepsy or you can have first autism. Це інше дослідження, воно з Японії, і воно демонструє дещо інші результати. А саме, згідно цього дослідження, вперше було встановлено діагноз епілепсія і лише згодом розлад спектру аутизму у 47%, і навпаки, спочатку аутизм, а потім епілепсія у 32%. Тому, скоріше за всього, існує мікс цих станів, існує епілепсія спочатку, потім аутизм, існує ситуація, коли спочатку аутизм, потім епілепсія і одночасно. So, a bit more important now, what kind of seizures does an autistic child develop? So you have an autistic child and it develops epilepsy, what sort of seizures do they develop? And in this very old study by the late Isabel Rapin, they compared it with the control group of dysphasic children. And you can see with me in black that the autistic children that develop seizures are more likely to develop generalized seizures more than focal seizures. Який тип судом розвивається у дітей, яких існує аутизм? Згідно цього дослідження, яке вже було йому досить багато вже років, воно належить Ізабель Рапін. І згідно цього дослідження, у дітей з аутизмом це чорні стовпчики. Для них більш характерні генералізовані тонікоклінічні напади, і менш типовими є фокальні напади. But here is a much more realistic study. They looked in families of children with autism. So the whole range from mild intellectual disability to severe intellectual disability, but they all had epilepsy, autism, and they looked how many of these children would have epilepsy, what type of epilepsy, compared to their siblings. And here it's not more than 30%, it's 8%. So in this full group of 610 children with autism, 8.2% developed epilepsy. And it was true that most likely the seizures that they would develop were generalized seizures again, more than focal seizures. На слайді представлено інше дослідження, воно більш реалістичне, і воно дослідило 610 пацієнтів з розладами спектру аутизму і також їх здорових сіблінгів, тобто рідних братів і сестер. І серед усіх цих 610 дітей з аутизмом епілепсія спостерігалася у 8,2% і дійсно переважала кількість пацієнтів з генералізованими нападами над фокальними.
Now it's becoming quite important because when we look at the EEG, so that's not the same as epilepsy, just looking at the EEG, and I do find this in all the studies, you see a lot of abnormalities on the EEG of an autistic child. And actually only one out of three children with autism has a completely normal EEG. And even if you go to the children without epilepsy, a lot of these EEGs, they show interictal activity. So if you would take 100 children with autism and you do an EEG, about 60 or 70% will have an abnormal EEG, including spikes and including non-epileptic abnormalities. But it's very important not to treat these children. You can only treat, or you would only treat, of course, when they have seizures. So there's a mismatch a little bit between the EEG and the epilepsy. We have many more children with an abnormal EEG than with seizures. 70% have an abnormal EEG. Тепер інше питання. Це електроенцефалографічне дослідження у пацієнтів з аутизмом. Насправді лише у одного пацієнта з трьох з аутизмом буде нормальна електроенцефалограма. Тобто, якщо взяти, наприклад, 100 пацієнтів з аутизмом, від 60 до 70% цих пацієнтів будуть мати порушення на енцефалограмі. Серед цих порушень будуть і епілептичні типові спайки, а також неспецифічні зміни. Але все рівно це буде відрізнятися від норми. Звичайно, це не епілепсія, це погана енцефалограма, і це не означає, що цих дітей треба лікувати, тому що потрібно лікувати тільки тих дітей, у яких дійсно розвиваються епілептичні судоми. Тобто лікування епілепсії при аутизмі – це не лікування енцефалограми при аутизмі. Now there are a lot of autistic children with spikes on the EEG. Now, if you look at the kind of spikes and where are these spikes, you can see with me in the lower left, in the lower part of the slide, that most of the spikes that we see in autistic children are in the frontal regions. If you compare this with another population of epileptic children without autism, it's only 17% in the frontal region. So there's something special with the frontal lobes in children with autism, because there you will see in like 76% of all the children with autism, you will see spikes. So there's a dysfunction in the frontal lobes, and sometimes it will give rise to seizures, but not always. So you will find a lot of children with frontal spikes if they have autism. На слайді представлена характеристика спайків, саме епілептичних спайків у дітей з епілепсією. Верхня частина слайда – це епілептичні пацієнти без аутизму, і нижня частина слайда – це епілептичні спайки у дітей з аутизмом. Як ви бачите, для дітей з аутизмом епілептичні спайки найтиповіше виникають у фронтальному регіоні, що складає близько 76%. При цьому такі ж спайки спостерігаються у дітей з епілепсією, але без аутизму, лише у 17%. Це свідчить про те, що щось негативне у дітей з аутизмом відбувається саме у фронтальних лобних ділянках мозку, і проблема в цьому. І далеко не у всіх пацієнтів з цими спайками розвіються епілептичні напади. Хоча більшість все ж таки буде мати епілептичні спайки саме в цих ділянках. Now, what about the pathophysiology? Of course, as you all know, it's in the genes. And there was a very nice study a couple of years ago looking at children with epilepsy and autism. So what is wrong? And they could find actually like four families of important genes that could explain the relationship between autism and epilepsy. And one is on the genes with problems in the synaptic structure, the other one is on transcription and regulation, the other one on cellular growth and our synaptic channels. And you all know these genes, like for instance, for
transcription regulation, you know, Rett syndrome, MECP2. Also for cellular growth, you have tuberous sclerosis, and we will talk about this. So there are pathophysiologies like these four types of genes really can explain in some patients, and I will give examples, why they would have epilepsy and autism together. Далі поговоримо про патофізіологію. Як вже звучало, як ви знаєте, в основі епілепсії і аутизму можуть лежати гени. І в цьому дослідженні показано 4 таких родини генних, які відповідають за різні порушення. Це синаптичні канали, порушення синаптичних структур, це регуляція транскрипції, а також клітинний ріст. Групи поломок генних, наприклад, що стосується клітинного зросту, це мутації типові для туберозного склерозу, ми будемо про це далі говорити. Також про синаптичні каналопатії, це CN2A, ми будемо говорити, далі будуть наведені приклади. Okay, let me give you some examples. I will start with a gene that is well known to you, perhaps, SCN2A, sodium channel 2A gene. You know that if you have a problem in SCN2A, you can develop epilepsy. And most likely it can be an early onset epilepsy. And it can go from benign early onset epilepsy to very severe epileptic encephalopathy. Most of these children will have also autistic traits, but please remember also there is a group of 16%, as you can see, that have only autism or intellectual disability without epilepsy. So if you have a child with autism, it's worthwhile to check also for that gene. So SCN2A is related to epilepsy, but also to autism and intellectual disability. Далі будемо наводити приклади. Поговоримо про відомий всім ген його порушення SCN2A і пов'язані з ними розлади. Як ви знаєте, поломки в цьому гені можуть спричиняти різні форми епілепсії від доброякісних сімейних епілепсій і закінчуючи дуже важкими епілептичними енцефалопатіями. При них можуть бути розлади аутистичні, але дуже важливо звернути увагу, що 16% дітей з поламками цього гену мають лише аутизм і розлади аутистичного спектру. Тому дуже важливо і варто проводити дослідження генетичні у дітей з аутизмом. But let's go one step further. So you know that the child has a mutation or a pathogenic variant in SCN2A, then it depends on what sort of mutation it is. And on the left side, you see if you have a gain of function, that will explain your epilepsy, and it can explain your early onset epilepsy, a gain of function in SCN2A. And if you want to treat this gain of function in SCN2A, you have to give sodium channel blockers because you want to stop the gain of function with sodium channel blockers. But on the right side, if you have a child with a mutation in SCN2A and it's a loss of function, these are the children that develop autism on its own or autism with later onset epilepsy. So the type of epilepsy actually predicts the phenotype, predicts the onset of the epilepsy or predicts the concurrence with autism. Стосовно саме цього гену SCN2A, нам відомо, що у дітей з типом мутації набуття функції типовим є розвиток епілепсії з самого початку, і це, як правило, важкі форми епілепсії, які починаються в ранньому дитячому віці, і ми знаємо, що лікувати ці форми епілепсії потрібно блокаторами натрієвих каналів, лише і вони будуть ефективними. А інший тип мутації, тобто втрата функції гену,
призводить до розвитку аутизму і може призводити також до розвитку епілепсії в більш старшому віці. Тобто тип мутації вказує на фенотип прояву розладу і вказує на можливість розвитку епілепсії в більш старшому віці. Second example, Dravet syndrome. Dravet syndrome is caused, as you know, by a mutation in sodium channel 1A. And we looked in more than 500 families with a child with Dravet syndrome to the comorbidities. And it's a very busy table, but you can see, for instance, learning difficulties in adults and adolescents, which is the A, or middle childhood, or preschool, or infant. It's really increasing from 35% to almost 100%. Now, if you focus on autism, so these are Dravet children, autism is very, very special, and it's a special type of autism in Dravet syndrome, but you see that like 35 to 50% of the children with Dravet do have some form of autism. So that means that the SCN1A mutation not only causes the epilepsy, but also the autism. And it also means, and I will show you that even if you're successful in treating the epilepsy in children with Dravet syndrome, most likely you will not have an effect on the autistic behavior of these children. Повернемося до іншого розладу, це синдром Драве. І в цьому дослідженні увійшло більше 500 дітей. Як відомо, синдром Драве спричиняється і розладом в іншому натрієвому каналі, це SCN1A мутації. І серед усіх пацієнтів з синдромом Драве у віці, в різному віці, від раннього віку до дорослого віку, типовим є розвиток проблем з навчанням. І це може сягати майже 100%, від 35 до 100%. Іншим фокусом, на якому ми зосередимося, це є аутизм. Звісно, що аутизм при синдромі Драве – це дуже такий особливий тип аутизму, але він спостерігається також від 30 до 50% пацієнтів з синдромом Драве. Тобто можна сказати, що ця мутація SCN1A, вона викликає не лише епілепсію, а також викликає і аутизм. So the frustrating part is, again, and I will explain you this in detail, that autism in Dravet syndrome is not as much related to the epilepsy. So it's not because we would be very successful in treating the epilepsy that these children become less autistic. And this is what is shown on this slide. The blue bars are children with a lot of seizures with Dravet syndrome. And the orange bars are children with Dravet syndrome with fewer seizures. And so if you compare, for instance, for a speech impairment, you see that there is a difference. For speech impairment, if you have less seizures in orange, you're better off than if you have high number of seizures. But if you look at autism, it doesn't make a difference. So that means that the autistic behavior in a child with Dravet is not related to seizure control, which is frustrating, of course, because it means that we cannot change all these comorbidities, even if we are very successful in treating these children. Дуже важливим висновком є висновок, який можна зробити з цього слайду. Епілепсія при синдромі Драве не є такою, що спричиняє саме аутизм. І про це говорять ці показники. Блакитними стовпчиками показані пацієнти з епілепсією, і оранжеві – це пацієнти з порушеннями інтелектуального розвитку. І за результатами цього дослідження можна зробити висновок, що виліковуючи або намагаючись допомогти лікуючи епілепсію,
у дітей з синдромом Драве ми не можемо вплинути на перебіг розладів аутистичного спектру і на інтелектуальні можливості і на мовлення у цих пацієнтів. Last example is this disease, and I think you recognize the disease immediately. This is tuberous sclerosis. And I will use tuberous sclerosis to explain again the difficulty in understanding the relationship between epilepsy and autism. So this is a typical MRI of one child with tuberous sclerosis, and you see a lot of tubers, but we also have children like this with tuberous sclerosis. This is a girl with tuberous sclerosis, and she only had like one big tuber that was removed for epilepsy surgery. So we have already in the structural abnormalities in tuberous sclerosis a huge difference between all these children, a lot of tubers or very few tubers. Наступним прикладом зв'язку між епілепсією і аутизмом буде туберозна склероза, всі впізнали захворювання за даними МРТ. І два різних пацієнти, два різних МРТ. Ви бачите, що це можуть бути чисельні тубери на МРТ, і це може бути, як у другому випадку, один великий тубер, який вдалося видалити, і різні МРТ-прояви, і різні клінічні, звісно, відповідно до цього прояви в подальшому. And in tuberous sclerosis, you also have different EEGs. I will show you three EEGs. Again, this is like more generalized epileptic activity. And this last one here is showing actually epileptic activity only over one focus. This is of the girl with the left frontal lesion. So not only structural differences, but also at the EEG level, in all these children with tuberous sclerosis, we see a lot of differences, very bad EEGs to very focal EEGs. Також електроенцефалограма може бути зовсім різною у пацієнтів з туберозним склерозом. Не тільки МРТ-прояви, але і електроенцефалографічні прояви. На першому знімку ми бачили зміни на енцефалограмі більш типові для генералізованих епілепсій енцефалопатій. І на другому знімку це енцефалограма другої дівчинки клінічного прикладу, який навів професор, ми бачимо більш типові фокальні розряди на електроенцефалограмі, тобто одне захворювання і зовсім різні типи на енцефалограмі. So what we already know from the literature is if you have early onset epilepsy, and this is the full line, even after 2 years you see a huge decrease in developmental quotient. If you don't have epilepsy as a child with tuberous sclerosis, this is the upper line, you see it's better. So epilepsy in tuberous sclerosis seems to be related to development. If you develop epilepsy as a child with tuberous sclerosis, you see that the development is going slower and actually is showing some sort of regression actually. На цьому слайді показані дослідження, які вказують на вплив розвитку епілепсії при туберозному склерозі на інтелектуальний розвиток. А саме, повна лінія, це сама нижня лінія, вона вказує на тих пацієнтів, у яких мало місце ранній розвиток епілепсії. І ми бачимо, що згодом і інтелектуальний розвиток цих пацієнтів лишається найнижчим і навіть відмічається тенденція до регресу. І зовсім інша ситуація – це пацієнти, верхня лінія, це пацієнти з туберозним склерозом без епілепсії, які демонструють значно кращі показники інтелектуального розвитку. So, if we would be able to stop or to prevent the epilepsy in a young child with tuberous sclerosis, the development probably will be better. Висновок з цього такий, якщо нам вдасться зупинити або попередити розвиток епілепсії у дитини з туберозним склерозом, є вірогідність того, що і розвиток цієї дитини буде кращим. And that's exactly what we wanted to study with this European study, EPISTOP. We wanted to know what would explain the autism and the developmental disability in children with tuberous sclerosis. And the second part is of the study,
What if we would stop or prevent the epilepsy early on? Would it have an effect on autism and intellectual disability? So that's why we did the EpiStop study. І це питання саме те, яке ми хотіли дослідити, коли розпочали це мультицентрове дослідження EpiStop. А саме ми хотіли дослідити вплив епілепсії на розвиток у пацієнтів з туберозним склерозом і також дослідити, що відбудеться, якщо ми призупинимо або попередимо розвиток епілепсії у пацієнтів з туберозним склерозом, як це вплине на розвиток. So let me give you some interesting findings of that study, which is now finished. І я надам вам результати цього дослідження, яке тільки-тільки закінчилося. First result is we were following these children for the first 2 years of their life. And after 2 years, 54% still had a normal development, but of course 64% had already problems with their development. And for autism in red, you see at 24 months that about 1/3 of the children already at the age of 2 years had some autistic behavior. So that's what we just observed in that study. 1/3 after 2 years would have autism and about 45% would have an abnormal development. І перше, що можна зробити з цього дослідження, який висновок, близько 54% мали нормальний розвиток. І у віці 2 років ми спостерігали за цими пацієнтами протягом їх перших років життя. І на 2 роки 54% мали нормальний розвиток. І третина цих пацієнтів мали на вік 2 роки риси типові для аутизму. Now a little bit more complicated, but this is the story of EpiStop. So we looked at the relationship between seizures and autism and between seizures and developmental disability. And what did we find? Children with tuberous sclerosis who have epilepsy, as shown you in the previous slide, they have developmental delay. But there's no effect of the epilepsy on autism. So that means that a little bit like in Dravet syndrome, it is the gene abnormality that explains the autism, and it is the epilepsy that explains the developmental disability. So we see two different things. The gene for tuberous sclerosis is more related to the development of autism, and the epilepsy in tuberous sclerosis is more related to developmental disability. І більш складний висновок за результатами цього дослідження представлений на цьому слайді. І знову ж таки ми бачимо, що розвиток епілепсії у дітей з туберозним склерозом впливає на інтелектуальний розвиток. І ми бачимо, що епілепсія у пацієнтів з туберозним склерозом не впливає на розвиток аутизму. Тобто, що це означає, що ген відповідає за розвиток аутизму і розвиток епілепсії у дітей з туберозним склерозом, а епілепсія впливає на порушення когнітивного розвитку у дітей з туберозним склерозом. So to say this in another way, the gene, like in SCN2A, SCN1A, and TSC1 and 2, the gene on itself, even without epilepsy, can already explain autism in many of these children. Not the epilepsy, but the gene abnormality. Що це означає іншими словами? Що гени, будь-то ген, що відповідає за розвиток туберозного склерозу, TSC, чи то будь ген, що відповідає за синдром Драве, SCN1A, чи то ген SCN2A, для всіх них є спільна характеристика. Цей ген може спричиняти аутизм і не спричиняти епілепсію у пацієнтів. Тобто сам ген відповідає за розвиток аутизму. Second aim of the EpiStop trial was to see whether preventive treatment with vigabatrin would give better results. So that means
that we would give to one group of the study vigabatrin before the onset of the epilepsy and to another group vigabatrin only when the children had seizures. Друга частина дослідження EPISTOP – це вплив лікування, застосування раннього лікування на розвиток епілепсії у дітей з туберозним склерозом. А саме, вони розділили пацієнтів на дві групи. Першій групі давали вігабатрин превентивно, тобто до розвитку епілепсії, і другій групі пропонували лікування вігабатрином тільки після початку перших нападів. So the red line is children with normal treatment. That means you follow these young children with tuberous sclerosis, and then when they develop seizures, you give them vigabatrin. And then you see that after 2 years, 85% of these children had epilepsy. And only 15% did not have epilepsy. В першу чергу звернемо увагу на червону лінію. Це типовий приклад, коли пацієнтам давали вігабатрин тільки з початком епілептичних нападів, і видно, що через декілька років лише у 15% дітей не було епілепсії, а 85% мали епілепсію. The blue line is the special group. That is the group of children with tuberous sclerosis where we give vigabatrin before they would have seizures. So this is preventive treatment. We did do EEGs, and when there were spikes on the EEG, we would give vigabatrin. And then you see the blue line, this is much better than the red line. 50% of the children had epilepsy, but 50% did not develop epilepsy compared to the 85% in the control group. І друга історія – це пацієнти, синя лінія, яким пропонували лікування вігабатрином до початку епілептичних нападів, тільки коли бачили спайки на електроенцефалограмі. І за результатами спостережень було виявлено, що епілепсія була зберігалася у 50% пацієнтів, але 50% не мали епілепсії. І це проти 85% з епілепсією пацієнтів, яких починали лікувати лише після початку епілептичних нападів. So preventive treatment with vigabatrin can actually prevent epilepsy in some of these children with tuberous sclerosis, which is a new, very important finding. І це означає, що превентивне лікування із застосуванням вігабатрину у пацієнтів з туберозним склерозом може попереджувати розвиток епілепсії у дітей з туберозним склерозом, що є дуже важливим результатом цього дослідження. But the question is, this preventive treatment, does it also have an effect on autism or on cognitive impairment? Last question. We know that the preventive treatment in tuberous sclerosis is very good to stop the epilepsy, but as you can see on this slide, autism, it didn't make a change. And this is confirming what we said. Epilepsy is more related to the gene abnormality and not to the cognition or to cognitive development. So in those children where we were very successful to stop or to prevent the epilepsy, it did not. Unfortunately, it did not have an effect on the autistic behavior of these children. Але на цьому слайді видно, що незважаючи на добрий ефект превентивного лікування щодо розвитку епілепсії, на жаль, застосування цього превентивного лікування і відсутність епілепсії не вплинула на частоту і вірогідність розвитку аутизму у дітей з туберозним склерозом. Тобто це знову ж таки говорить про те, що розвиток аутизму – це результат функції гену, порушеної функції гену, а не результат епілепсії. So to conclude, actually, I tried to show you how difficult it is to understand epilepsy and autism, this relationship.
you can have autism in a lot of children with epilepsy, and it's probably more the underlying gene abnormality that explains the autism and not as much the epilepsy in these children. So that's what we learn from all these examples. Ну і на завершення, знову ж таки, хотілося б наголосити про дуже складний зв'язок між епілепсією і аутизмом. І, скоріше за все, виходить так, що все ж таки аутизм – це результат генної поломки, генетичних розладів в першу чергу, і не є результатом існування епілепсії у дітей з цими двома порушеннями одночасно. Thank you very much, Alla. Thank you very much, everybody. Дякую всім. May we ask for questions? Yeah, sure. Ми будемо раді відповісти на всі запитання. I have a question, if it's possible. Sure, sure. I see, probably. Дорогой профессор Левиан Лаге, мы благодарим вас за то, что вы выступили с такой интересной лекцией. И мы знаем, что у вас было приятное событие совсем недавно у вашего сына. Мы хотим надеяться и пожелать ему, что это может быть только один раз в жизни. Желаем и вам, и ему благополучия, благоденствия, всего самого лучшего в вашей жизни. Спасибо вам за доклад, и будут еще вопросы. Thank you very much for your presentation. It's fantastic. And we also know that it was a very important date for your family last weekend, and we congratulate you and your son with these weddings. And thank you. Да. Да. И теперь еще мы надеемся на то, что это наша встреча. Профессор приезжал уже в Киев, но мы это второй приезд, а надеемся, что их будет еще очень много. И мы заранее приглашаем на конгресс по перинатальной неврологии, который будет 21-22 октября. Заранее приглашаем, профессорочка, скажите. And of course, it's pity that you cannot be able here with us in Kyiv now, but we are sure you will come again in future, sure. And probably next October when we will have the Congress, and you're welcome. Okay, thank you. I'll be there. Теперь, Алочка, вопросы. Если опыт лечения синдрома Санджаб-1. Я, честно говоря, не встречалась в нашей клинике, в нашей практике. Мне бы просто интересно было, кто из наших коллег с Украины задал такой вопрос. Лично мы вот поговорили, обсудили, не встречали этот синдром. Но мы учимся друг у друга, и это очень важно, что задали такой вопрос. Только отзовитесь, откуда вы. Ну, а может, профессор встречался с таким синдромом. Это диагноз подтвержден генетическим тестированием. У ребенка тяжелые миоклонические припадки, серийные, резистентные к антиконвульсивной терапии. Какой синдром, простите, пожалуйста? Синдром Санджаб-1. Санджаб-1. Dear Professor Lage, probably you have the experience with treating children with syndrome Tanjab-1. No. Tanjab-1. It's not very common, I think, because I'm, to be very honest, I don't know. Do you know the gene abnormality, or I don't know that syndrome? Honestly. Спрашивают, может быть, какой-то типичная генная поломка при синдроме? Ну, такой задали вопрос. Такой задали вопрос. Я его не знаю. Не знаю, такой не встречала. Пусть вот мы даже не можем пока в интернете его увидеть. Окей. И я другой вижу еще. And we have another question also. Do you have an experience of treatment of girls with epilepsy caused by the mutation of PCDH19?
Yes, that's a good question. I mean, that's quite a common epilepsy. So these are girls with intellectual disability and cluster epilepsy. Sometimes they look a little bit like Dravet, but I don't believe this. But to treat, it's actually quite difficult because they have this cluster epilepsy. So sometimes for months they are okay, and then in 1 week they would do very severe seizures, like in one cluster. Here I have to say that we have good experience with CBD, cannabidiol, also sometimes with the classical anti-epileptic drugs or with steroids, but it's notoriously difficult to treat these girls. The positive point is that it diminishes with time. So after like 15 years, when they grow older, it becomes better. It becomes easier to treat. But in the beginning, it's terrible. It's very difficult to treat. So we don't have any precision medicine yet. So we still have to go for the normal drugs in PCDH19. And I have a couple of good experience with cannabidiol in this syndrome. Відповідь така, що дійсно це існує, така проблема дуже велика з лікуванням цих дівчат, оскільки перебіг епілепсії дуже важкий. Деякі кажуть, що цей ген спричиняє навіть фенотип синдрому Драве, але особисто професор це не вірить. Але лікувати дійсно це дуже важко, особливо тому, що в маленькому віці це дуже важкі кластери судомних нападів, які погано піддаються лікуванню, і вони мають досвід більш-менш позитивний з застосуванням CBD, канабідоїл, а також іноді більш типових протиепілептичних препаратів, але не дуже часто. Також застосування стероїдів, але позитивна історія щодо цього синдрому є те, що з віком після 15 років епілепсія стає починає мати більш позитивний перебіг, і вже лікувати її стає значно легше. Окей. У мене є питання, якщо можна. Можна, пожалуйста, Олечка. Я хочу задати питання спочатку для наших слухачів. При синдромі фрагільної X-хромосоми, коли у пацієнтів можуть бути типові напади, характерні для доброякісної епілепсії, для роландичної епілепсії, і у них можуть бути типові розлади на енцефалограмі, і навіть може бути ознаки електрично-епілептичного статусу сну по енцефалограмі. Наскільки може бути ефективним і чи потрібно застосовувати комбінацію гормонів і клоназепаму або інших бензодіазепінів для лікування цих пацієнтів. Professor Lage, my question is regarding the patients with fragile X chromosome who may develop focal seizures quite similar to those in Rolandic epilepsy, and some of these children have severe epilepsy with EEG changing during sleep, suggesting epileptic status of sleep. How effective could be using of hormonal treatment with benzodiazepine, as we usually do in these patients, without fragile X chromosome? No, it's a common observation that the boys with fragile X have sometimes very difficult to treat epilepsy. Sometimes I have, like you say, a la ESES. So we don't have any specific treatments, but we all start them on steroids and on clobazam and on Keppra, so the and levetiracetam, I mean. So we have like three options, but for the fragile X boys, we go very early to steroid treatment. And I have to say, we have two boys with who developed mesial temporal sclerosis, and we did surgery in these two boys, and it completely disappeared. So no seizure anymore, and the ESES was gone. But that's very unusual. It's usually you have to treat them with steroids and clonazepam and levetiracetam. Here in Europe, in Western Europe, we sometimes also use high dose of sutiam ospolot, which is I don't know if you have the drug in Ukraine.
but there are not too many options for ESES. So it's usually high dose of steroids for 2 or 3 weeks and then intermittent steroid therapy and trying to find the best solution, of course. Thank you. Відповідь була такою, що дійсно у пацієнтів, у хлопчиків ланкою X-хромосомою можуть спостерігатися ці ситуації розвитку електрично-епілептичного статусу сну, і специфічного лікування окремого для цих пацієнтів не існує, а як зазвичай при електрично-епілептичному статусу сну вони застосовують комбінацію гормонів. Протягом перших тижнів постійно, потім переривчасте застосування і сумісне застосування клобазаму або інших бензодіазепінів та левітарацетаму. У них був досвід лікування хірургічно двох пацієнтів з цим синдромом і електричним епілептичним статусом сну і застосуванням хірургічного втручання з дуже гарним ефектом, але це не є якимось типовим випадком, це скоріше виключення. Okay. Ну что, Аллочка, будем заканчивать. Благодарим нашего еще раз профессора. Надеемся на встречу в октябре. Thank you very much again for your presentation. Okay. And we do hope for a very soon meeting in October. And thank you very much. You're welcome. Thank you very much. Bye-bye. Bye-bye. Дякуємо. Thank you very much. Так, я в эфире, да? Я хотела бы, ну, прежде всего, мне так очень все понравилось. Мне понравилось и то, что вот выступил директор клиники молекулярной генетической лаборатории Доленко. И сразу могу сказать, ответить тут же на вопросы, которые многочисленные. Мне один раз повторяется, где вы делаете, как вы делаете, почему не сразу делаете эпипанель и куда вы отправляете. И есть ли смысл сдавать генетические анализы при структурных эпилепсиях и так далее. То есть вся генетика, если я всегда говорила, что мы отправляли и доверяли инвита и Сантадже, вот теперь мы начали ее отправлять в нашу лабораторию. Как вы понимаете, эта лаборатория частная, не государственная, надеется на то, что наше государство и будет проводить генетические обследования, абсолютно никакой надежды нет. Мне кажется, что, по крайней мере, на ближайшие десятилетия так это точно. Я могу озвучить, я вообще просила, чтобы Алексей Олегович сказал, сколько стоит обследование, вы должны знать, что полный геном стоит $1200. Мы так сдаем, в перспективе 1400, пока мы вот у нас наработки. Ну а в инвита Сантаджен это порядка 50 тысяч гривен. Почти, но все-таки меньше. Это раз. А во-вторых, вы знаете, что очень важно, что там делают вот исследования высококачественные специалисты в Институте молекулярной генетики, кандидат наук, и мы с ним можем общаться. Мы можем сразу говорить, экзон полностью весь, но, пожалуйста, вот обратите внимание на это, обратите внимание на это. Если меня слушает еще на то, в частности, Ирина Борисовна, Илона Борисовна, извините, вы знаете, о ком я говорила, о нашем пациенте. В начале года мы думали, что у ребенка клиника как бы напоминала прогрессирующее заболевание по типу лейкодистрофии. Мы сдали на панель лейкодистрофии, это 15 тысяч. Но понимаем, что это что-то не то. Вот мы изначально, когда я приезжала на консультацию в Черновцы, писала, что с наибольшей вероятностью это нейрометаболическое, митохондриальное, недифференцированное. И все-таки мы с родителями поговорили, и вот сдали в лабораторию к нам, и получили, как уже сказал Алексей Олегович, митохондриальную энцефалопатию ПОЛК. Это очень редкое заболевание, но оно есть. И если почитать, я сразу могу прорекламировать нашу статью, у кого есть сборник наших статей «Здобутки паранатальной онкологии в Украине», «Здобутки перспективы», там есть эта статья, или же журнал «Здобутки».
перинатологии и педиатрии, 19-й год, и там у нас есть статья по митохондриальной энцефалопатии, как я считаю, очень хорошая, как раз генетическая полка. То есть, понимаете, вот насколько важно проводить генетические обследования. Во-первых, я думаю, что для авторитета доктора это тоже очень важно, потому что родители от нас, от вас уходят к нам, от нас уходят еще куда-то, и потом уезжают за границу. За границей платят безумные деньги, приезжают с диагнозом, который мы им поставили. Вот. Ну и те два вопроса, которые задавали вот профессор Ланген, Санджар, один, в нашей практике не было такого, мы не знаем. И на второй вопрос он ответил, в нашей практике не было, мы тоже знаем, что есть такой синдром, который, в общем-то, напоминает Дравэ, но мы еще не получали ни разу подтверждения генетического. Как будто бы ответила на все вопросы. Я очень благодарна тем тысячам, сколько, Алина, у нас, Анечка, сколько у нас? 2267 человек зарегистрировалось на нашем вебинаре. У меня просто слезы умиления на глазах, что все так хотят слушать, знать. Вот. И мы будем очень стараться, и будем тем, я всегда говорю, вы нам подсказываете, вы звоните, вы говорите. Я всегда телефоны свои вывешиваю, у нас есть сайт наших партнеров. У нас есть сайт нашей ассоциации, поэтому звоните, задавайте вопросы. И думаю, тот интересный доклад, который вот не сделал Станислав Константинович, но я думаю, что если бы он был сегодня, нам бы было очень тяжело слушать. Он уже выздоравливает, просто РЗРВ или что-то такое выздоравливает. Это вот именно, что корреляции между клиникой и ЭГЭ у детей с эпилептическими энцефалопатиями. Так что всем вам еще один вопрос, да? Еще раз всем большая благодарность за то, что вы подключились, за то, что вы слушали. И надеемся на следующие встречи офлайн. Видите наш конгресс, но я еще думаю, что мы и до конгресса будем иметь возможность встретиться. Благодарю наших партнеров, благотворительный фонд «Ремонт». Без них мы абсолютно не могли бы проводить эти вебинары. Это сильная, замечательная команда, которая никогда никого не подводит. Да. И, безусловно, наши фармацевтические фирмы – это «Асина». Наталья, вам индивидуальная. Спасибо большое. И фирма «Здраво», которая к нам подключилась, но с которыми мы уже давно сотрудничаем и будем сотрудничать. У них сейчас замечательный, хороший есть сотрудник Артем. Благодарим вас и надеемся на теплые дружеские отношения. До свидания всем. Спасибо за внимание. «Асіно» святкує 5 років в Україні. Швейцарія входить у п'ятірку найбільших інвесторів в економіку України. Інвестиції швейцарської групи «Асіно» – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів «Асіно» в Україні. Наша місія – це розробка та виробництво лікарських засобів швейцарської якості на благо пацієнтів. Власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів випускає 2-3 нових продукти щороку. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. Ми – це «Асіно».
Asino святкує 5 років в Україні. Швейцарія входить у п'ятірку найбільших інвесторів в економіку України. Інвестиції швейцарської групи Asino – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів Asino в Україні. Наша місія – це розробка та виробництво лікарських засобів швейцарської якості на благо пацієнтів. Власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів випускає 2-3 нових продукти щороку. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. Ми – це Asino. Asino святкує 5 років в Україні. Швейцарія входить у п'ятірку найбільших інвесторів в економіку України. Інвестиції швейцарської групи Asino – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів Asino в Україні. Наша місія – це розробка та виробництво лікарських засобів швейцарської якості на благо пацієнтів. Власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів випускає 2-3 нових продукти щороку. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. Ми – це Asino. Asino святкує 5 років в Україні. Швейцарія входить у п'ятірку найбільших інвесторів в економіку України. Інвестиції швейцарської групи Asino – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів Asino в Україні.
Наша місія – це розробка та виробництво лікарських засобів швейцарської якості на благо пацієнтів. Власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів випускає 2-3 нових продукти щороку. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. Ми – це Асіно.